Добрий вечір, студія. Помада з перемілених жуків. Із дуже чудового. У нас тут тьотя з марганцовкою на голові. Жодного просто слова на якійсь би мові, яку б я розуміла. Що ви хочете запитати, чи стрьомно мені? Можливо, це останнє моє відео. Напишіть, будь ласка, що я була весела. По традиції, сюди потрібно плюнути. Це я придумала тільки що цю традицію. І бренд Буряка Сметикс повертається. Гарно. А що по черля? Ой, дуже гарно. Я з'їла білок. Що я взагалі наношу? Чого сольоне? О, така ж не несла, я трив'яли шки. Ой, ще почупиш. А я все продовжу. Мені дуже подобається. Це все супер-пупер, а тепер потрібно це ж стерти. Є така думка, що воно в'їлось в мозг. Ну я навіть коли стираю, воно гарно все одно залишається.